На Рівненщині судитимуть міліціонера, який незаконно отримував чоловіка у вольєрі. Прокуратурою області направлено до суду обвинувальний акт стосовно дільничного інспектора млинівського райвідділу міліції. Вказана особа обвинувачується у перевищенні влади, що ображає особисту гідність людини, а також у службовому підробленні. Установлено, що правоохоронець умисно утримував півдоби у собачому вольєрі місцевого мешканця, нібито хотів, аби чоловік протверезів, щоб наступного дня йти до суду. Крім того, Прокурором з'ясовано, що дільничний з метою покращення показників своєї службової діяльності у липні цього року склав завідомо неправдиві офіційні документи, за якими намагався притягнути вказану особу до адміністративної відповідальності за дії, яких останній не вчиняв. Незабаром Феміда оголосить свій вирок правоохоронцю.